Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про стан україно-американських відносин. З нами політичний експерт Віктор Пашков. Віктор Пашков – політичний експерт. Закінчив соціально-гуманітарний факультет Дніпровського національного університету. Кандидат політичних наук. Досліджує становлення політичних інститутів в Україні. Автор майже 30 наукових праць. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, футбол. Вікторе, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, перше питання. От днями відбулася перша розмова, нарешті вона відбулася, президентів Сполучених Штатів та президента України Джо Байдена, Володимира Зеленського. Ваша оцінка україно-американських відносин станом на сьогодні? Доброго дня, пане Андрію. Ну, загалом, україно-американські відносини останні два роки, складається враження, вони знаходяться на певній паузі. Вона була пов'язана, з одного боку, з спробами імпічменту, да, Дональду Трампу після дзвонка пану Зеленському ще у липні минулого року. Потім була тривала виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки, коли Україну намагалася тему України використовувати у внутрішньополітичних цілях як американці, так і демократи. А зараз вже два місяці пан Байден при владі, але лише він формує свою як внутрішньополітичну команду, так і апарат Державного департаменту. Тому вони знаходяться відносини у точці такої певної заморожені і лише на старті. Звичайно, триває така інтенсивна співпраця на глузовому рівні, але фактично зараз наші відносини не є тим, чим були вони за часів Обами, адміністрації Обами, стратегічним партнерством. Це, скоріше, зараз холодна дружба. Якраз таки від дій вже української влади подальших буде залежати, чи буде переростати цей стан вже у більш реальні образи там стратегічного партнерства, чи хоча б партнерства на регіональному рівні. Ну, от цікава, до речі, ваша думка в контексті того, що ви сказали, що у нас зараз такі досить прохолодні відносини. Да? Ми пам'ятаємо, в принципі, при президентстві Обами, хоча він сам не прилітав, не приїжджав до України жодного разу у статусі президента. До цього він був і в Донецьку, і в Києві, якщо я не помиляюся, це 2005 рік, десь от так. Але Байден, тодішній віце-президент, був у нас 8 раз за каденцію Обами. От чому інтерес до України зник? Чи так охолов, чи майже зник, скажімо так? Ну, по-перше, справді, Байден став в адміністрації Обами, ще там, попередній керівником, куратором українського напрямку, як і Східної Європи загалом. Він вже після 2014 року був 6 разів, а вже, якщо взяти правління Януковича, ще більше разів. А в Державному департаменті тоді завідувала цим напрямком Вікторія Нулот, і вони вели цей український, да, напрямок у Вашингтоні. Чому зникло? Тому що після того, як сплили певні, да, інформація у вигляді компромату, що син Байдена міг, теоретично поки що міг, там заробляти певні гроші у газовидобувній компанії Бурізма, то тема... Там питання законності. Да, законності. Він був у наглядовій раді, отримав гроші. Але питання от законності, чи взагалі робив він там щось, чи просто отримав гроші як політичний, да, відкат за протекцію. Але ця тема стала токсичною у Сполучених Штатах Америки. І той, хто до неї потрапляє, він одразу потрапляє у скандали, і, ну, його шанси на політичну кар'єру вже в Сполучених Штатах Америки, цих політиків американських, вони падають. Тому ця тема, ну, дуже була щепетильна. Навіть за часів Трампа, ну, її тривалий час обходили, тому що у Трампа теж були свої, скажімо так, негативна історія стосунків з українською тематикою. А тому зараз, ну, Байден лише входить в курс справ у Сполучених Штатах Америки, домінує внутрішній порядок денний, пов'язаний з економічними проблемами і коронавірусом. І тому, ну, от фактично, я кажу, ще навіть не сформована повноцінна команда Державного департаменту, тобто Міністерства закордонних справ США. Ще навіть не зрозуміло, хто буде послом у Києві Сполучених Штатів Америки. Нашого нещодавно призначили колишній міністр Маркарова. Але вона досі знаходиться в Києві, тобто вона ще не отримала всіх бюрократичних формальностей, не відбула у Вашингтон. Не зрозуміло, чи піде адміністрація Байдена на відродження інституту або посади спецпредставника Державного департаменту по Україні. Як був пан Курт Волкер минулого. Саме так. Минулої каденції, так.
І взагалом американці звикли працювати з державними інституціями, конкретними – парламент, уряд, офіс президента. Незалежно від того, хто очолює ці інституції. В українських реаліях, і Байден дуже знайомий з цими реаліями, каже про те, що поряд з офіційним інститутом завжди існують неформальні або реальні центри впливу там, де приймаються рішення. Це можуть бути олігархічні групи, це можуть бути окремі політичні лідери всередині партії, які мають значно більшу вагу, ніж їхні формальні посади. Але от в Україні в часів Зеленського є проблема з політичною суб'єктністю державних органів. Тобто Верховна Рада, фактично, вона втрачає свою політичну суб'єктність, тому що правляча більшість у парламенті, вона орієнтована повністю на президента, як і уряд. Тому американцям, навіть новій команді, треба спочатку розібратися конкретно у курсі, який проводиться зараз чинною українською владою, це є великі проблеми. Навіть ми всередині країни не завжди можемо сказати, а яка чітка програма дій пана Зеленського, і які там кінцеві підсумки мають зробити. Навіть правляча партія за невеликий час свого існування, трохи більше 2 років, декілька раз офіційно змінювала ідеологію. Свою ідеологію, Причому кожен раз ці зміни були теж не дуже зрозумілі. А головне, американці, окрім державних інститутів, звикли працювати з стабільними та передбаченими партнерами. Щодо зовнішньої політики України часів Зеленського, тут є також питання, тому що то ми активно шукаємо точок дотику з Російською Федерацією щодо конфлікту на Донбасі. Потім, от спочатку цього року, у нас такий розворот у патріотичну та європейську нішу, там санкції проти Медведчука та інше. Тобто не досить чітко для американців є взагалі наша зовнішньополітична лінія. Та й внутрішньополітично, мабуть. Так, тому їм потрібен час з'ясувати реальний порядок, що зараз в Україні відбувається, хто тут реально за що відповідає, не лише формально, а неформально, а потім вже вибудовувати якісь відносини з чинною українською владою. Тим не менше, беручи до уваги те, що ви сказали, все-таки Байдена було обрано президентом у листопаді минулого року. Була досить важка передача влади, ми пам'ятаємо і штурм Капітолію, і інші події. Все-таки 20 січня Байден вступив до виконання своїх обов'язків, але Зеленському він подзвонив лише у квітні місяці. Хоча іншим лідерам інших держав він подзвонив, мабуть, навіть деяким не один раз. Чому так відбулося? Чому слід було чекати майже 3 місяці? Дивіться, на мою думку, цього дзвінка ми могли б чекати ще більше, якщо б не було б це певне загострення на кордонах між Росією та Україною на Донбасі. Тому це був гарний привід для Байдена самому взяти слово і подзвонити. Тому що, якщо так подивитися на наш інформаційний простір, на меседжі нашої влади, вони докладали чималих зусиль, щоб організувати цей дзвінок. І, в принципі, вони могли подзвонити хоч на другий день. Але американська сторона не давала свої згоди. Тому, якщо так трапилося, це був дуже гарний привід. А чому не дзвонив? Я думаю, є дуже великі питання, якраз таки пов'язані з внутрішньою політикою, як і з зовнішньою. Перш за все, це внутрішні реформи. Тому що ми бачимо, що за останній рік правління Зеленського реформи у нас якось таки застопорилися. Є питання дуже до незалежності Антикорупційного бюро України, які, у створенні якого на експертному рівні, як мінімум, допомагали, і законодавство писалося за допомогою ще експертів з адміністрації Обами. Тобто Байден знайомий з цією тематикою. До речі, зараз у квітні має чи у травні завершитися конкурс на посаду голови спеціальної антикорупційної прокуратури. Тобто цікаво, хто там поможе. І американцям, для них це дуже чутливе питання – боротьба з корупцією в Україні. Вони це піднімають вже років 20 у спілкуванні з нами. Тому що американська дипломатія виходить з того, що політичні групи чи економічні, які намагаються отримувати ренту, чи просто харчуватися в кавичках з державних компаній, мають бути усунені від цього. Тобто потрібна активна боротьба з корупцією. А от до цього ж зараз, до чинної української влади, є великі проблеми, тому що є підозра, можна дати скасування Конституційним судом електронних декларацій, які потім повернули. Рішенням уряду повернули. Тобто є питання до того, що чи хоче справді чинна українська влада реально боротися з корупцією.
Оце, ну, мабуть, головне питання до них. От, до речі, боротьба з корупцією, я так думаю, тісно пов'язана з питаннями демократії, взагалі свободи, прозорості влади. Зокрема, судячи з того, що було опубліковано на офіційному інтернет-порталі президента, Офісу президента, Байден сказав Зеленського, зрозуміло, там роздруківки розмови не було, оскільки роздруківка, власне, і була причиною того конфлікту ще при президента від Трампі. Роздруківки не було, але така, так би мовити, вижимка всієї цієї розмови. І Байден зауважив, судячи із неї, що Зеленський докладає досить багато зусиль для того, щоб демократичні інституції в Україні працювали. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою президента Байдена, дій Зеленського? Ну, слід також відрізняти, що дуже часто у цих офіційних роздруківках вказуються певні дипломатичні, ну, гарні штампи, які для обох сторін є прийнятними. По-перше, для адміністрації демократів США питання демократії та розвитку демократичних інститутів, громадянського суспільства завжди були пріоритетними. Це при республіканцях, да, і Дональд Трамп був цим ярким доказом, вони відходять на другий план, там більш прагматичні та цілі у стилі реал-політик. Тому зараз можна відверто сказати, це був навіть більше, ну, красивий штамп і натяк, тому що це буде пріоритетом, да, для Сполучених Штатів Америки. Наприклад, за часів 2014-2016 років, коли була адміністрація Обами, то приблизно 15% всієї американської допомоги, яка була спрямована на Україну, тратилися на програми, пов'язані з громадянським суспільством та демократією. ЗМІ, освіта політичних партій тощо. Тому зараз це буде пріоритет. Щодо от, пана Зеленського та його внесок у розвиток демократії, то в мене є взагалі, як у політичного політолога, сумніви, тому що максимум, що відбувається за сів пана Зеленського, це певна деконцентрація влади, тому що центральні інститути внаслідок, ну, проблеми професіоналізму, вони хромають, тобто їхня інституційна спроможність падає, вони слабшують. Тому більша кількість там місцева влада, мери великих міст, вони набувають більше політичну вагу, тобто відбувається певна... Місцеві вибори це і показали, коли місцеві проекти у багатьох регіонах перемогли, тобто, зокрема, тобто політична влада в межах всієї України, вона розпорошується певним, да, пластом. Швидше це сприяє, ну, демократизації, да, суспільного життя в Україні. Але сказати, що, ну, Офіс президента Зеленського чи уряд, да, Шмигаля, він веде якусь системну політику на зміцнення цих інститутів, не можна. Угу. Також, судячи з тої роздруківки, яку ми бачили, да, тої офіційної інформації, яку дав Офіс президента, підіймалось питання деолігархізації в Україні. От президент Зеленський у своїх зверненнях у тому числі досить багато говорить про боротьбу з олігархами, про те, що великий капітал не має такої права, так би мовити, керувати всіми процесами в Україні. От знову ж таки, чи погоджуєтесь ви, що процес деолігархізації іде? І от взагалі, що слід під ним розуміти? Це те, що забирається власність якась, чи що це? Ну, у класичному розумінні деолігархізація означає те, що великий бізнес, да, бізнесмени з дуже великими статками усуваються від політичного впливу. Тобто їхній вплив на прийняття державно-управлінських та політичних рішень зменшується. Це досягається різними шляхами. Обмеження, наприклад, на право володіння медіа, чи, ну, слідкування, щоб менше їхніх представників були інкорпоровані в партійні списки тощо. Це дуже доволі складна стратегія, немає єдиного рецепту, да, в кожній країні, як перемогти. Сьогоднішня ситуація мені нагадує ситуацію за часів пана Порошенка. Він теж проводив, що з 2014 року, прямо після, одразу після обрання, курс на деолігархізацію. Хоча сам виходить з великого, ну, бізнесу, да, і він у нього, як ми бачимо, сьогодні залишився, в принципі. Але в українських реаліях за часів Порошенка деолігархізація перетворилася фактично в перерозподіл, да, зменшення впливу одних олігархів і посилення інших. За часів Зеленського відбувається дещо інша тенденція. Як не дивно, майже всі олігархи в Україні посилюються. Тобто вони, ну, їхні політичні вага збільшується, це помітно і по партійним спискам, і по тому, що інтереси цього великого бізнесу все яскравіше, все навіть вже не
намагаються спрятатися, вони вже у цих державних рішеннях, ну, відверто, там деякі лобістські рішення приймає уряд. Тому зараз, на моє переконання, не проводиться як така деолігархізація, а використовується лише риторика, ну, яку хочуть почути від нас наші ж західні партнери, що ми справді боремося з цим. Ну, власне, виходить з ваших слів, що звернення президента Зеленського до народу, який він досить часто записує, мають такий елемент лукавства? Популізму. Популізму, да? Знову ж таки, якщо говорити про деолігархізацію, можемо згадати ім'я одного з олігархів, одного з мультимільйонерів, мільярдера фактично, з ім'ям якого пов'язують прихід до влади Зеленського, з яким він досить тісно був пов'язаний у своєму житті до президентства, це Ігор Коломойський. Але у той же час ми бачимо таку ситуацію, що фактично зараз фактично руйнується його бізнес-імперія, і США в тому числі оголосили санкції стосовно нього, стосовно його сім'ї. От чи не повторюється така історія 20-річної давності, яка була, скажімо, у тоді ще не агресора, да, на той момент у Росії, коли фактично олігарх Березовський привів до влади Путіна, да, а потім ми знаємо долю Березовського вигнаниці, потім смерть. Ну, дивіться, ті ж самі, да, американці, які ввели санкції проти пана Коломойського на початку березня, вони ж, проголошуючи або вимагаючи, да, від нас певних дій з деолігархізації, самі діють вибірково. Ну, олігархів у нас більше, ніж один пан Коломойський, але саме він попав, так би мовити, під гарячу руку. Це, скажімо, все пов'язано з тим, що його дії якраз таки носять більше якраз таки от неконструктивний характер і якраз таки загрожують, да, демократичним інститутам. Всі він є таким явним порушником, да, цих правил гри, намагаючи взагалі перевернути, да, шахівницю під себе. Інші олігархи більш-менш цивілізовано інтегрувалися, да, у чинні правила гри і намагаються обмежуватися, скажімо так, лише бізнес-преференціями і не лізти сильно у політичний, да, у формування політичного курсу. Щодо от аналогії з паном Березовським, я вважаю, що тут вона не дуже доречна, тому що не було такого залежності, да, від у Зеленського, від Коломойського, як ми приписуємо. Пан Коломойський на початку, да, президентської кампанії був лише одним, мабуть, найбільшим, але лише одним з пулу спонсорів або тих, хто, ну, вклав політичний проєкт під назвою «Пан Зеленський». Ну, просто свого часу вони, можливо, більш тісно співпрацювали, у них, у тому, да, числі у медіа-бізнесі. Але сказати, що от він взяв і привів прямо за руку до влади, ні. Ну, Зеленського все ж таки призвела якраз таки ця електоральна революція. Ні, ну 73%, да. Я думаю, тут жоден олігарх, жодна бізнес-імперія не спроможна, в принципі, показати його. Тому це був лише один зі спонсорів. Натомість він, ну, як ми можемо побачити по діям деяких депутатів, отримав певну свою квоту у партійному списку «Слуги народу». Ну, змінно, багато пишуть, що є прям група, да, приватасів, які орієнтуються. Є у парламенті група «За майбутнє», яку пов'язують також з цим олігархом. І він, ну, я думаю, що це бізнес такий проєкт, да, він вклався, він отримує певні свої дивіденди, депутатів, певні бізнес-преференції. Але сказати, що от навіть зараз Зеленський сильному зобов'язаний, я думаю, між ними існує такий зв'язок, що ти був одним зі спонсорів, ти вклався, ти отримуєш свій дивіденди, але на політику ти не маєш впливати. Можливо, це пану Коломойському не дуже подобається, але вважаючи ситуацію, в якій він зараз знаходиться під санкціями, тиском Сполучених Штатів Америки, я думаю, це, ну, максимум, на який він може на зараз претендувати. Але і сам пан Зеленський не може здати його, тому що, ну, ну, дуже складно уявити, що права рука буде боротися з ниркою, да, з одним з акціонерів, да, свого політпроекту. Тому що, ну, чинна влада дуже за основою популістична, вона дуже залежна від рейтингів і інформаційної підтримки. І поки політика телеканалу медіахолдингу 1+1, да, пана Коломойського не змінилася радикально, не переключилася на критику чинної влади, можна констатувати, що різкого там охолодження чи розриву між ними немає. Ви от задавали питання щодо бізнес-імперії, я от багато шуму там щодо топ-менеджерів колишніх Приватбанку, яким оголошують підозри, абсолютно більшість з яких вже не, знаходиться не в Україні. Але я так і не побачив справжніх ударів по бізнес-імперії. Тобто ключові підприємства, які належать до групи Приват, там хімія, феросплавні заводи, ну, вони як працювали, так і працюють, як дешева електроенергія вони закупили, так і вона і туди постачається. Тобто як такого удару немає. Є швидше
така димова завіса з великим таким шумом, що ми з ними боремося, але в центрі під цією завісою, в принципі, бізнес-імперія працює. Тобто ви вважаєте, що в принципі деолігархізація навіть стосовно однієї конкретної особи, да, точніше не особи, а його бізнес-імперії, не відбувається фактично? Не відбувається. Більш того, враховуючи те, як падають рейтинги влади, я сумніваюся, що у центральної влади, уряду, парламенту чи Офісу президента взагалі є політичний ресурс, воля та здатність довести, да, до кінця взагалі цю деолігархізацію навіть по відношенню до конкретного олігарху, безвідносно до пізвищ, там Коломойський, Фірташ, Ахметов, ну просто вже немає цього ресурсу переламати ситуацію і змусити, ну, суспільство повірити або реально це провести. Це скоріше лише от імітація, да, піар-картинки. Повертаючись до тих месенджерів, які були опубліковані на сайті Офісу президента стосовно розмови Байдена та Зеленського, також говориться, що йшла мова про земельну реформу. Тобто обговорювали пан Байден і пан Зеленський земельну реформу в Україні. От як вважаєте, вона взагалі, ця реформа, тобто відкриття ринку землі, позитивно вплине на українську економіку? Теоретично, да, економісти кажуть, що це дасть, ну, 2-3% приросту до ВВП протягом наступних 5 років. Але це лише економічна, да, модель. Як воно буде насправді, враховуючи наші реалії, рейдерство, проблеми з законодавством, ну тут бідність, да, більшості населення, ну, яка просто не зможе купити цю землю, виникає, ну, велике питання. Також слід зазначити, що західні уряди та бізнес дуже зацікавлені цією, ну, реформі, тому що, ну, в Україні так вже діють, зокрема, американські зернові корпорації, декілька, вони входять в п'ятірку найкрупніших зернотрейдерів України. Тобто вони були в ідеалі зацікавлені не орендувати, а викупити ці банки, земельні банки, і використовувати свою землю. Але, ну, в мене є сумнів, що це дасть певний поштовх до розвитку економіки. Але, ну, що там це... є певні обмеження тільки через референдум і обмеження по кількості тієї землі, яку можна, власне, продавати. Ну, якщо я пригадую, вже десь 2 місяці в парламенті лежить деякий законопроект про зміну щодо впорядкування, да, землі, і він залишає деякі лазівки, що певні фірми, да, навіть західні, у кооперації з громадянами України можуть все ж таки купувати. Тобто є певні лобійські ініціативи на відкриття, при відкриття ринку землі не лише для громадян України. Тому, я думаю, західний бізнес, американські, да, корпорації, якщо б мовись, Cargill у нас працює, вони зацікавлені в просуванні цієї реформи. Також президент Зеленський наголосив на тому, що починає свою роботу Кримська платформа. От що це за проект? Оскільки про нього досить багато говорять, можливо, не всі знають, що це таке, власне. Кримська платформа – це така міжнародна дипломатична ініціатива України, українського керівництва для консолідації міжнародних зусиль з деокупації Криму та посилення тиску на Російську Федерацію у цьому питанні. Вперше ідея цієї Кримської платформи була озвучена, якщо я не помиляюсь, у серпні минулого року головою МЗС, да, пану Кулеби, а потім вже з восени дуже активно пан Зеленський її просував, це, як я розумію, його особиста ініціатива. Суть цієї платформи полягає в тому, щоб зібрати максимальну кількість партнерів та союзників України у цьому питанні деокупації і продемонструвати Заходу, перш за все, Росії, що це питання не виключено з порядку денному світової політики, зберігається увага, зберігається зацікавлення. І прийняти, ну, як на мене, це декілька там декларацій, да, щоб нагадати Росії, що фактично спроба анексії, да, Криму не забута і навряд чи буде легітимізована у майбутньому. Ну добре, такі декларації от будуть прийняті, да? Я думаю, що в принципі ніхто і так не забував, ті, хто пам'ятає історію семирічної давнини. Тобто, от, виходячи з ваших слів, наскільки, от навіть якщо вона збереться, да, напередодні Дня Незалежності, чи можна прогнозувати, наскільки ті рішення, які будуть прийняті, наскільки вони будуть ефективними? Ну, по-перше, слід одразу відзначити, і це не приховують організатори, да, цієї платформи, да, у владі. Вона буде носити такий дипломатично-деклараційний характер, тобто нагадати і консолідувати ту підтримку, яка є. Це буде неформальний такий переговірний майданчик, це по-перше. А по-друге, як засвідчили вже, ну, останні, мабуть, 2 місяці, сама по собі ця ініціатива дуже
дратує Кремль. Да? Ну, дуже болісна якась реакція росіян, оскільки в їхньому дискурсі внутрішньому питання Криму закрите і не обговорюється. А навіть у змінах до Конституції да. Це закріплено. А українське керівництво, на думку да, Росії, намагається це питання знову підняти. Фактично, це такий інструмент тиску на Росію, оскільки, ну, розумію, що там певні емоційні да, нотки, є тиск на ці емоційні нотки да, у росіян. Тому, скоріш за все, це буде 23 серпня, її перший саміт. Передбачається, що там буде присутня понад 40 країн. Ну, перш за все, це західні країни, Сполучені Штати Америки, деякі там, що плюс Японія навіть буде представлена. Але ще питання є до рівня представництва, тобто на якому рівні будуть представлені там країни. Будь-то президенти, прем'єри, голови міністерств, або навіть посли там, за це йде боротьба. От з іншого боку, з вашої точки зору, наскільки позиція США впливає на ту ситуацію, яка зараз є на Донбасі, зокрема на лінії розмежування? От ми бачили то начебто посилення протистояння, да, зараз знову таке, знову ж таки, перемир'я, да? От США чи впливають на ці процеси, як вам здається? Впливає не скільки США, скільки їх рівень взаємовідносин з Росією. Тому що ну, дуже багато людей пов'язують це загострення з тупіком да, у мінських переговорах, але фактично цей тупик розпочався ще у липні минулого року, коли припинилися або забуксували будь-які переговори щодо обміну полоненими ну, і інших відкриття контрольно-пропускних пунктів, тобто гуманітарних аспектів, які цікавили Україну. Тобто все. І лише от зараз, да, пройшло вже 8 чи 9 місяців, почалося загострення. Ні, воно співпало з тим, що позиція адміністрації Байдена була сформована до Росії, і вона виявилась набагато жорсткішою, ніж навіть очікували в Росії. Тому Росія ж з 2014 року не приховує, що дуже часто вона розглядає цей конфлікт на Донбасі не крізь призму протистояння з Україною, а крізь призму протистояння з Заходом і Сполученими Штатами Америки за сфери впливу у Східній Європі. Тому якраз таки більш жорстка позиція США зумовлює відповідну реакцію Росії. А ми фактично опиняємося цим театром дій, на якому розігруються ці ставки та реакції. Тому позиція США, вона ну, є тут визначально, навіть ні Франції чи Німеччини, вони визначально. От можна навіть подивитися, Сполучені Штати Америки зайняли більш жорстку позицію, і Франція і Німеччина, які завжди намагалися знайти компромісні формули між Москвою та Києвом, вони не ризикують йти проти позиції Байдена і намагатися якось її пом'якшити. Тобто вони також зайняли вичікувальну позицію, чим завершиться цей клінч між Москвою та Вашингтоном. Вікторе, у нас залишається буквально одна хвилина. От ваша оцінка, наскільки велика вірогідність того, що президент Байден у цьому році відвідає Україну, зокрема, можливо, Кримську платформу? Динаміка наших українсько-американських відносин от, об'єктивно свідчить про те, що у цьому році ми навряд чи можемо сподіватися на цей візит. Звичайно, є символічна дата 30-річчя, але ну, є певні да, дії української влади, які поки що ну, від результату яких, які це будуть дії, буде залежати реакція. Тобто, скоріше за все, цього року візиту не відбудеться. На жаль, у нас не лишається часу. Вікторе, вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре.